думали, що під час карантину ми не будемо записувати нові випуски, то ви дуже помилялися. Тому що навіть сидячи вдома за чашкою смачного чаю, ми готові розкривати для вас нові випуски, дорогі глядачі. З вами на зв'язку домашній відеоблог жіночого ток-шоу «3G+М» і я Катя Лунгу. Сьогодні поговоримо про коронавірус, як він вплинув на дітей, а також про онлайн-навчання і що робити батькам під час карантину. Декілька запитань будуть від мене, а всі інші – від наших глядачів, які мені написали у соціальних мережах. Ми розпочнемо з першого запитання, і з нами на зв'язку Світлана Харламова, власниця студії «Гримерка» та мама-синочка. Світочка, скажи, будь ласка, ти бізнес-леді, постійно знаходишся у Русі. Як на тобі позначився карантин і на твоєму бізнесі? Всім добрий день. Ой, стосовно роботи, це взагалі больна тема, тому що мені треба працювати дистанційно, я брові не можу покрасити, дистанційно макіяж я зробити не можу клієнту, дистанційно я не можу зробити зачіску клієнту. Звісно, я забрала з собою, у мене, слава Богу, є манекен-голова, називається, там на задньому плані видно, що це таке. Я забрала додому і попідписувалась на всі онлайн-майстер-класи, які тільки можливо, щоб можна було передивитися. Звісно, я сідаю, все це дивлюся, записую, у мене там окремий зошит, я веду конспекти, я відпрацьовую все це вдома і зачіски роблю. І десь трошки по-іншому пересмислюєш. Ну, звичайно, я за це нічого не заробляю. А я не знаю, як у нас буде. Да, по закону не мають брати ні оренду з нас, я чи приватний підприємець, мені треба платити налог, хоча б один, навіть якщо один відмінили, то з якогось дива треба взяти ці гроші. Зараз я не знаю, як воно буде, що воно буде, чесно. А також з нами на зв'язку Надія Кравченко, директор навчально-виховного об'єднання номер 6 у нашому місті. Поставлю поки чашку. Пані Надія, скажіть, будь ласка, яка наразі атмосфера у школі? Чи є паніка серед батьків? Які найчастіше запитання ставлять батьки? І проводиться роз'яснювальна робота адміністрацією школи серед батьків, що робити? Мої вітання. Я можу говорити про ситуацію з нашою шкільною громадою. Ми всі знаходимося у постійному дистанційному спілкуванні. Вчителі надсилають учням завдання і мають зворотній зв'язок від них. А з педагогами адміністрація школи і з батьками влаштовує такі онлайн-зустрічі. І, чесно кажучи, я не помітила особливої паніки стосовно тієї ситуації, що відбувається. На початку карантину була така тривожність і розгубленість стосовно самого процесу навчання. Але мені здається, що трошечки все налагоджується. Ми в постійному контакті, надаємо роз'яснення, поради, коментуємо батькам і учням, як відбувається навчальний процес. І мені здається, що потроху ця тривожність вже знижується, і ми входимо в такий, ну, більш-менш звичайний ритм роботи. З нами на зв'язку Лариса Демешко-Буякова, педіатр. Пані Ларисо, я вас також вітаю. Скажіть, будь ласка, як атмосфера у вас на роботі? Чи приходять батьки з дітками на прийом ще більше, ніж у звичайні дні, як були до карантину і надзвичайної ситуації? Чи є у вас якісь рекомендації окремі, що робити?
які найчастіше запитання з приводу коронавірусу у дітей, у пацієнтів, у діток з батьками, які приходять? Добрий день, Катя. Ну, на роботі у нас произошла така трансформація, тому що, учитывая ситуацію з коронавірусом, у нас виділена перша городська больниця для дітей з коронавірусом. Наша больниця, дитяча городська больниця, буде приймати как бы всю остальну інфекцію, там пневмонії, бронхіти і так далі. Сейчас, благодаря тому, что вовремя организовали карантин, рассоединили садики, школы и так далее, то среди детей заболеваемость снизилась, сезонная наша заболеваемость снизилась. Меньше и вирусной патологии, и пневмонии. Это нас радует, потому что у нас есть время как бы подготовиться. Самое такое вот нас настораживает то, что идет подъем резкой заболеваемости среди взрослых. Дети у нас-то сидят дома на карантине, ни с кем не контактируют, а вот взрослые являются большой угрозой для деток, потому что они могут принести с собой этот вирус. Поэтому у нас сейчас большая просьба именно родителям, чтобы они строже соблюдали правила, те, что рекомендуются при карантине. Обязательно, чтобы и руки, и уход, особенно когда они приходят домой к детям, которые сидят, обязательно обрабатывать руки, обязательно полоскать горло, обязательно обрабатывать нос, чтобы это было как правило. И, конечно же, обрабатывать дома ручки дверей, особенно входные. Если у вас не обрабатываются подъезды, лифты, ну возьмите сами, родители, пообрабатывайте. Это ваше здоровье. А детки у нас, те, кто сидят на карантине дома, это хорошо. Звичайно, запитання для усіх наших експерток, і, ну, можливо, це трішки смішне запитання, але все ж таки, чи скуповували, і це запитання мені писали декілька наших глядачок, чи закуповували ви окремо продукти харчування першої необхідності, тому що ми знаємо, що якщо раніше ми купували 1 кілограм гречки, рису, 1 кілограм м'яса, то зараз перед карантином, а коли ввели ще надзвичайну ситуацію, то ми купували мішок гречки, рису, 20 кілограмів м'яса. Чи окремо щось готуєте, можливо? Розказуйте. Ні, продукти я спеціально не їздила, не скуповувала. Звісно, коли вже ввели карантин, я приїхала, просто взяла там якось там м'ясо, овочі, фрукти. Ну, я не купляла мішками гречку. Я її, по-моєму, даже ще одну пачку купила, і то тільки закінчилась. Кстати, закінчився рис, я навіть не дивилася, чи є зараз він в магазині. Я не брала туалетну бумагу там упаковками і, не знаю, машинами. Нічого такого я не робила. Те, що мені треба, по необхідності заїжджаю, там треба взяти там щось моюще, наприклад, або якісь там докупити капустину вчора купила. Ну, це таке, що треба. Зазвичай не готую нічого такого, якогось ізисканого, щоб ми щось там поміняли якось свої уподобання в їжі. Ні, такого ні. Я этого не делала. У нас, как обычно, дома запас, ну, на неделю. Ну, чтобы не бегать за гречкой каждый день, я купила, покупаю не килограмм, а там пару килограмм домой и так далее. Собакам, правда, я накупила крупы. Я не скуповувала якісь окремі, а тим більше зараз популярні продукти до карантину. Ми харчуємося родиною, як звичайно, і купляємо те, що звикли вживати. Те, що нам смакує. Можливо, закуповуємо трошки більше, лише з цією метою, щоб не так часто відвідувати магазин. Вдома я готую теж звичайні для нас продукти, набагато більше, ніж раніше, тому що всі, знаходячись вдома, часто заходять на кухню, і мені хотілося б порадувати своїх рідних якимись смаколиками, але, власне, це такі звичні для нашої родини продукти.
Нічого такого особливого, чим би я могла поділитися, я не готую. Ну, зараз, знаєте, рекомендується побільше зелені кушати. Во-первых, ну, як сезон у нас, а вітаміноз – це естественне наше состояние. Поэтому я всегда даже своим пациентам рекомендую проращивать в этот период лук, петрушку, укроп, пожалуйста. Они содержат, петрушка, кстати, содержит не меньше витамина С, чем цитрусовые. И вы можете это использовать ежедневно. И сейчас очень полезно использовать чеснок. Если детки еще не бывают вот горечь и так далее, печет, не использовать, можно его в первых блюдах, ну, свеженький использовать. Чеснок, то, что обладает бактерицидным действием, противовирусным, выделяет фитонциды. Чеснок еще содержит наибольшее количество цинка. Цинк – это иммунотропный микроэлемент, который нашей иммунной системе очень необходим. Поэтому в этот период рекомендации вот такие – употреблять больше зелени, фруктов, овощей, ну и всех остальных других в меру продуктов, так скажем, не злоупотреблять. Що робити вдома, щось корисне, чомусь навчатися, переглядати якісь вебінари або працювати віддалено вдома. І дорослим, і дітям варто дотримуватися певного режиму. Я думаю, що можна узгодити такий родинний режим роботи, режим проживання і, можливо, з дітьми навіть прописати такий договір про те, як дитина буде проводити свій час. А, мабуть, краще дотримуватись того режиму, який був до карантину. Тобто вранці працювати, дітям виконувати завдання, які надсилають вчителі в першій половині дня, перериваючись на перерви, роблячи фізичні вправи, особливо для очей, для шиї, для плечей, змінюючи види роботи, знаходити можливість перебувати на свіжому повітрі, звичайно, віддалені від інших людей. І наразі дуже багато є розвивального контенту для дітей, і є можливість для самоосвіти дорослим, і є дуже багато розважального контенту, але його потрібно вміло підбирати і, звичайно, зменшувати час перебування перед екранами ноутбуків чи екранами моніторів. Я думаю, тут найголовніше – взаємопідтримка, спілкування з членами родини. У батьків є чудова нагода обговорити з дітьми ті теми, які раніше не обговорювали, не було часу чи нагоди. Можливо, розповісти дітям про своє дитинство і так покращити стосунки у родині і знайти взаєморозуміння. Якщо ми почали про це говорити, все ж таки у нас програма 3G плюс М, і ми не забуваємо про чоловіків. У своїх друзів, колег я запитала, що ж корисного вони роблять удома. Тому давайте переглянемо, яку відповідь вони мені надали. Делать диджей на карантине? Ну, конечно, развиваться в плане музыки в первую очередь. Учиться писать музыку, ремиксы, чтобы потом взрывать все танцполы. Так, днями сижу и учусь. Но кроме того, что диджей, я еще и папа. Поэтому главный плюс карантине – это что можно больше времени проводить с семьей и с моей любимой принцессой. Веронечка. Давай будешь папе помогать. Иди сюда. Вот. Главная помощница и наставница. Что делать с нашими детьми дома, чтобы они не снесли нам крышу? Скорее всего, ваши дети проводят практически 24 часа на 7 с гаджетами в руках, что не есть плохо и не есть хорошо. Я считаю, что гаджеты детям нужно ограничить. 2-3 часа в день – это будет достаточно. Дальше мы скажем гаджетам «нет». Помогай папе музыку делать. Молодец.
В первую очередь нужно не забывать о трех вещах. Что это такое? Это опять-таки режим, это настроение и физическая активность. Ой, Дашечки. Утром зарядка в любом случае. Можно делать каждый день отжимания, делать приседания, качать пресс, следить за питьевым режимом, достаточно отдыхать. Самое главное в этом всем не перегружаться ни морально, ни эмоционально, ни физически. Почему? Потому что будет упадок сил, будет заангажированность, и организм будет сложнее справляться со всякими там вирусами и тому подобное. Поэтому нужно всегда держать себя в тонусе от количества физической нагрузки и от достаточно классного режима дня и рациона будет зависеть, насколько вы будете эмоционально стабильны, насколько будет ваш заряд в течение этого времени, вот, и как ваш организм будет сопротивляться в течение этого времени там любым заболеваниям, вот, не обязательно вирусным, а в целом. Все мы знаем, что среди наших детей сейчас очень популярен YouTube, а также жизнь блогеров. Они следят за ними, комментируют, вовлекаются в их жизнь и тематику. Так почему бы вам не сделать с вашими детьми то же самое? Я уверен, что у всех сейчас есть новый смартфон. Вы можете его взять и сделать с ребенком обзор на его любимую игрушку, технику. Это может быть также автомобили, либо путешествия. Сделайте, к примеру, с ним микроблог с вашего последнего путешествия. Вы сможете его подкрепить вашими фотографиями. Это поможет вашему ребенку раскрыться, а также улучшить его речь, дикцию и воображение. Я считаю, что должен быть достаточное количество сна, должно быть достаточно сбалансированный рацион. К примеру, найдите в интернете простой рецепт пирога, теста, чего-либо, и приготовьте это вместе со своим ребенком. Ради интереса вы можете добавить туда природные красители, чтобы это было ярче и разнообразнее. Главное, показывайте своим примером детям, что это легко и просто. К примеру, мы можем взять кулинарное шоу «Мастер-шеф», которое очень популярное сейчас среди детей, и мы можем видеть, что дети 10, 12 и 16 лет наравне конкурируют со взрослыми шефами, у которых опыта уже по 20 лет. Главное, давайте ребенку свой пример. Я считаю, что должна быть физическая активность. Вы знаете, ця справа дуже добре допомагає зосередитися. Пользуясь временем, что есть возможность проводить больше со своими близкими, с семьей, уделять им больше времени, возможно, чему-то научиться новому, вот, саморазвиваться. В любом случае, за такой промежуток времени, больше месяца, можно выучить неплохо язык, либо какое-то другое направление, возможно, в какой-то новой сфере, либо же углубиться в свой бизнес, в свою работу, да, что-то новое подчеркнуть. Для мене, як для художнього керівника театру сатири, є велика змога і можливість обдумати, наприклад, постановку майбутньої вистави, над якою ми почнемо працювати, як тільки закінчиться карантин, яку ми плануємо випустити до закриття сезону. Скоріше за все, це буде в червні. І ось копаючи, можу сказати, що думки якось систематизуються и находятся новые решения режиссерские. Также я заметил, что в последнее время многие известные театры, оперы, музеи открыли онлайн свои экскурсии. К примеру, вы можете посетить Венскую оперу, Эрмитаж, Лувр, не выходя из дома, провести время вместе со своим ребенком, а главное бесплатно. Что вам сейчас сказать? А напоследок, чтобы не сойти с ума во время карантина, абстрагируйтесь от всех негативных эмоций, цените время, проведенное с вашими близкими. А главное, верьте в лучшее, что скоро все наладится. Всех закликаю, починайте копати. Подавайте пример своим близким, подавайте пример своим друзьям. И я думаю, что это время можно действительно провести с пользой. И не просто там есть какие-то бока, спасательный круг, да, и атрофироваться на диване, но реально продвинуться в тех как бы сфера, в которых ежедневно у нас не было возможности, потому что постоянно круговорот событий. Поэтому сидеть дома на карантине не так уж и плохо. Оставайтесь все дома и будьте здоровы. Ну
Ну, а тепер я думаю, що ми можемо перейти до деяких запитань від глядачів, як я вже і казала. Одне із них зараз дивлюсь у планшеті, записувала собі. Свєта, ви мама школяра. Як сприймає дитина онлайн навчання? Що вам подобається? Є якісь складнощі, труднощі оці онлайн навчання? Можливо, немає, тільки позитивні сторони? І як на вашу думку, повинно це все переходити онлайн навчання у дітей? Ну і звичайно, чи робить ці завдання ваша дитина? Що стосується меншого сина, він в 9 класі, у нас дуже нам тяжко дається це онлайн навчання. По-перше, ми ніяк, батьки, не можемо проконтролювати, зробила дитина чи ні. У нас є така група в школі, і діти там окремо, у них група, там програма називається Classroom. Там дається домашнє завдання всіми вчителями. Ну, по-перше, не завжди у нас є, я не знаю, чому була проблема, навіть ми приходили в школу, і вчитель з інформатики разом з моїм Тарасом заходила туди, чи заходив, я не знаю, хто там вчитель. І брали все це, хотіли заходити туди, от імені моєї дитини. У нас була така проблема зайти, ми зовсім не можемо зайти з комп'ютера. Ми можемо зайти тільки з телефону. То деякі речі, які треба дивитися на комп'ютері, ми зробити не можемо. І це проблема. Нам ставлять одиниці, просто, ну, у мене останній раз була, вже, чесно говоря, в мене істерика, коли класний керівник скинула одиницю по предмету. Я просто вже, ну, я і сварилася, дзвонила, і чесно я вам скажу, я так розстроїлася, що я аж заплакала, чесно. Я кажу, ну хіба так можна? Ну, якщо вже, по-перше, нас ніхто не попередив, що ми ограничені в часу, що в нас є від урока до урока. Сказали карантин, домашку скидувати, так не уточнялося нічого. По-друге, в цей класрум ми не можемо зайти, там то в якийсь предмет не бачимо, то інший не бачимо предмет. А учителя у нас в Viber не дублюють домашні завдання. А для чого? Це їм дуже важко. Значить, іде пояснювання таке, що їм, значить, запретили на Viber скидувати домашні завдання, ну там з Горно, наприклад, щоб можна було вчителя проконтролювати, скидувати тільки в класрум. Окей, я згодна, будь ласка, контролюйте вчителів. Но як проконтролювати батькові чи матері, якщо ми не можемо зайти в класрум? Він там елементарно домашку не може зробити. На Viber вони продублірують, це дуже велика їм робота. Вони скинуть нам на Viber не можуть, і у нас опять ось зараз, буквально вчора, це коли появилося. Ой, вчора на днях появилася новина, що будуть скасовувати ДПА. Мене касається моєї дитини 9 клас ДПА, за ЗНО, звісно, ні. Чесно, навіть ще я не знаю, чи розстраюватися, чи розгощатися, чи радуватися по цьому поводу, теж не знаю. Побачимо, як воно буде, але мені кажеться, що навіть зараз в міністерстві не розуміють, що в нас і як воно буде робитися. Єдине, що мені дуже не подобається, то що да, це класрум, у нас, звісно, у нас труднощі з виконанням домашнього завдання, він там і пише, то щось там заповняє. Ну, в общем, коротше, проконтролювати я це не можу. Надія Станіславівна, зараз ми розуміємо, що для дітей важкий період, тому що ми не знаємо, що буде надалі, але все ж таки, я впевнена, що у вас є свіжа інформація і ваші думки, як ви відноситесь до онлайн-навчання. Той процес навчання, який зараз відбувається, не є дистанційним навчанням. Це навчання під час карантину з використанням дистанційних технологій. І це дуже важливо, тому що не можна очікувати від шкіл аж такого якісного дистанційного навчання, яке може здійснюватися іншими організаціями чи закладами освіти, які роблять це вже професійно, постійно і не один рік. Ще раз наголошую, що кожна школа, кожен вчитель використовує саме ті технології дистанційного навчання, які вони спроможні використати, враховуючи технічні
особливості, адже не у кожного вчителя є аж такі якісні гаджети, не дуже потужний інтернет. І це теж потрібно враховувати. Ну і давайте визнаємо чесно, не всі вчителі так вміло користуються дистанційними технологіями. Тому нам потрібен час, і я вірю в те, що кожна школа, кожен вчитель кожного дня вдосконалює дистанційний процес навчання або ще раз навчання з використанням дистанційних технологій. Я думаю, що школа, вчитель знаходять найоптимальніший варіант, найоптимальніші можливості, щоб якнайкраще навчити дітей. А батькам теж потрібно підтримувати дитину, пояснювати і, ну, найголовніше, з розумінням ставитись до того, що роблять вчителі. І якщо є необхідність, контактувати вчителями, задавати питання, вносити якісь пропозиції, і тоді ми цей процес зробимо найбільш якісним. А які найчастіше запитання у батьків виникають з приводу цього? Що нам кажуть у Міністерстві освіти України? І що нам взагалі чекати після того, як закінчиться карантин, тому що інформації безліч? Батьки питають про те, чому вчителі не виходять на онлайн-зв'язок з учнями і не створюють свої відеоуроки. Ну, знову-таки, повторюсь про те, що не всі вчителі мають аж такі гарні навички створення відеоуроків і роботи онлайн з учнями. А більш того, що не всі вчителі технічно забезпечені. І я знаю, що в багатьох школах кожного дня таких онлайн-зустрічей стає все більше і більше, і вчителі вже практикують створювати онлайн-уроки. Я думаю, згодом ця ситуація набагато покращиться. Марисо Іванівно, зараз ми розуміємо, що усі мами і тата переживають за своїх діток, щоб усі були здорові, і дай Бог, щоб це так і було. Але все ж таки, запитувала вас про рекомендації, чи є у вас, що відповідати і діяти у разі небезпеки і коронавірусу у дітей. Звичайно, чи передається все ж таки коронавірус дітям, як уберегти дитину від цього вірусу? Дітям, звісно, передається коронавірус, це вірусна інфекція, так як і грипом діти болеють, і другими вірусними інфекціями. І діти завжди більш восприємчиві к вірусам, ніж менше дитина, тому що він мало ще контактував, у нього імунна система ще не зріла і так далі, і так далі. Коронавірус – це новий вірус для нас, як для взрослих, так і для дітей. Но по последним этим исследованиям показано, что детки к нему восприимчивы меньше. Будем надеяться на это, что действительно детский организм еще не воспринимает этот вирус так серьезно, как наш взрослый организм. Профилактика, в принципе, та же, что и при любой вирусной инфекции. Это вот разобщение, это самый главный вид у детей. Мы почему даже и в прошлых годах банальная вирусная инфекция, да, карантины у нас всегда существовали. Дети не ходили в школу, ну, садики не так ограничили, а вот всех деток разграничили. Это самый главный профилактический метод. Ну, а также укрепление иммунитета, то, что я говорила, применение фруктов и так далее, правильное питание. И еще не забывать, деткам нужна физическая нагрузка. Особенно сейчас, когда дети у нас в замкнутом пространстве, обязательно спланировать их так день, чтобы все было. И физическая нагрузка, и посидели, порисовали, и почитали там, но детям обязательно нужна физическая нагрузка. И еще детский организм больше требует жидкости. Не забывать поить детей. Дети у нас в закрытом пространстве, потребность как бы в жидкости меньше, но это неправильно. Это нужно исправлять, следить за этим и использовать всевозможные узвары, компоты, чаи и так далее, и так далее. На это тоже нужно обращать внимание родителей. И еще запытывали у нас, какие
у дитини можуть бути симптоми, як у дорослих чи ні? Ну, значит, симптомы, в принципе, как вирусная инфекция, как и у взрослых. Вот те дети, которые у нас в Кропивницком хорошо, нет таких детей. Мы, ну, не видели еще таких детей. Вот. Или, может, видели, тестов не было. Ну, в общем, так. А вот те детки, которые зафиксированы и в Западной Украине и есть, то они заболевали как вирусная инфекция. Симптомы вирусной инфекции, как гриппа, без катаральных явлений. То есть это высокая температура, это слабость, это ломота, это потом сухой кашель подсоединяется и так далее, и так далее. То есть каких-то специфических симптомов, вот это коронавирус, мы сказать не можем. У нас було ще одне запитання, до речі, воно цікаве, і на багатьох форумах, коли готувалися до програми, це запитання було. Чи передається коронавірус вирус від тварин? Ну, от каких животных? Там, что в Китае передавали, это летучие мыши. Ну, как бы нет. Этот вопрос уже не стоит. У нас уже идет человек-человек. Від фруктів, якщо, я так розумію, підписниця моя у Інстаграмі мала на увазі, якщо на фрукті є цей вірус, чи може він передатися дитині чи ні? Ну, опять же, фрукты мы же привносим домой, мы должны все мыть, тем более давать детям. Те же бананы в кожуре мыть обязательно, те же цитрусовые обязательно. А то яблочко помоем, ну, огурчики, помидорчики, то естественно, зелень естественно. Обрабатывать, все обрабатывать. Светочка, запитання зараз буде до тебе. Света, чи слідкуєте ви за температурою дитини, чи проводите дезінфікуючі процедури вдома, і чи пояснюєте сину, як поводити себе на вулиці, якщо він грає? Твої думки з приводу цього? Стосовно того, чи грає моя дитина на вулиці, ні, не грає. У нас це вдома війна, я йому не дозволяю. Він з нами свариться, 15 років, дитини вже там свої амбіції, він своє відстоює. Ні, не дозволяє гратися. Чесно говоря, дуже дивуюся, коли на вулиці бачу, бо я ж так теж можу, наприклад, за тими продуктами поїхати, і бачу, як валандає ця молодіж, просто ходить по вулиці, не вдівають ні маски, нічого. Не знаю, я дивуюсь таким батькам, які відпускають. Поки зараз, чи може не розуміти, я ніколи не впадала в паніку, і в мене ніколи не було паніки ні по поводу ніяких епідемій, ні віруси, ні гріпи, нічого. Все абсолютно, ну так, більш-менш рівно. Зараз мені дуже страшно за свою родину, за свою дитину, я не пускаю. Я коли пояснювала йому, от ми там зібралися вдома, а він же ж свариться і хочеться йому гуляти, да й старша донька моя також, ну, в общем-то, молода людина, їй теж хочеться піти десь погуляти вечором. Я їх зібрала і сказала таку фразу, що от нас вдома, ну, наші така близькі такі люди, от ми нарахували 8 чоловік. Я їх запитала, я їм задала одне єдине питання. Чи готові ви зараз когось втратити із своїх рідних назавжди, попрощатися з ними? Уявіть таку, не треба уявляти, неправильно я кажу, просто чи готові ви це зробити? Чи готові ви більше ніколи не бачити цю людину, не спілкуватись, не говорити, не писати, не цілувати, не обнімати, не бачити, не готувати їсти або наоборот, там не зустрічатися на свята? Чи готові ви до цього? Якщо не готові, робіть виводи, треба просто трошечки зараз поберегтися. А що стосовно дезінфекції, то я прибираю, як звичайно, вдома, нічого такого якогось дивного або якогось там супер якогось, що я обробляю все хлоркою, ні, такого немає. Так, було ще одне запитання. Кажуть, що діти найлегше переносять коронавірус. Чи правда це чи ні? Пані Ларисо, це запитання більш стосується вашої професії як педіатра. То, що дітки дійсно вроді би легше переносять, ну таких от, по крайній мірі, смертельних случаях дітей нет.
слава богу. Вот, даже в тех западных странах, ну вот нигде не было зафиксировано вот смертности такой. Будем надеяться, что этот, действительно этот вирус дети воспринимают не так агрессивен, он в отношении детства. Будем надеяться, что это действительно так. Ну, а болеют, восприимчивость, ну, на сегодняшний день дети меньше. Менше йому подвержене. Що робити, якщо дитина вдома не сприймає онлайн-навчання, як у школі, і як вчителі контролюють засвоєння нових знань дітьми? Логічне запитання, тому що у багатьох навіть у інстаграмі у сторі я бачу, як мами слідкують, що дитина робить по відеоконференції, по скайпу. А як все ж таки можуть перевірити усі домашні завдання, які задають дітям вчителі? Дійсно, всі діти по-різному сприймають онлайн-навчання. Комусь це не дуже подобається, не дуже вдається, а комусь навпаки дуже подобається. Діти в захваті від онлайн-навчання, про це говорять вчителі. І навіть наводять приклади, що деякі діти, які не були аж занадто активними в звичайному процесі, зараз під час навчання показують дуже хороші результати. Це все індивідуально. Але діти не так сприймають онлайн-навчання з різних причин. Ну, перше, найголовніше, це наявність технічних засобів. Можливо, вони не настільки якісні, щоб дитина могла легко відкрити завдання або їх відправити вчителю, і дитина нервується з цього приводу. Але я думаю, що батьки знайдуть можливість допомогти дитині. Можливо, вдома не так багато гаджетів, і діти з батьками мають ділити час роботи за комп'ютером чи ноутбуком, тому що батьки так само працюють вдома дистанційно. Ну що ж, в цьому випадку можна зробити якийсь такий графік користування, але ще раз наголошую, що діти обов'язково повинні працювати у першій половині дня. Можливо, діти ще не зовсім впевнено користуються тими засобами, які в них є, або у них ще немає досвіду роботи з тими формами дистанційного навчання, які їм пропонують вчителі. Тут потрібно заспокоїтися, і це навичка, якої діти поступово набудуть. Є така причина, що діти і до дистанційного навчання не звикли працювати самостійно, і навіть домашні завдання виконували з батьками і лише після того, як батьки приходять з роботи. Я можу собі тільки уявити, яке навантаження у батьків в цьому випадку. Тобто їм приходиться не лише виконувати домашні завдання з дітьми, а ще сидіти поряд з ними, щоб дитина опанувала весь навчальний матеріал. Тому тут хороша нагода привчати дитину до самостійної роботи і довіряти дитині. Я б хотіла звернути увагу батьків про те, щоб вони знизили рівень тривожності стосовно навчання дітей. Ну, давайте скажемо, що і у звичайному режимі навчання не всі діти навчалися на 12 балів. І не всі однаково легко опановували навчальний матеріал. Тому поставтесь до розуміння, з розумінням до своєї дитини, підтримайте і не так вже сильно тривожтесь, якщо дитина не так швидко і не так якісно, як ви очікуєте, засвоює той матеріал, який надають вчителі. Ще батьки говорять про те, що дуже багато матеріалу. Я б радила вчителям позначати матеріал, який обов'язковий для виконання, а який вчитель надає для того, щоб поглиблювати вивчення предмету. І так само дітям потрібно визначитися, які предмети вони б хотіли вивчати більш поглиблено, досконало, а в які в меншому обсязі. І визначивши такі пріоритети, вони зменшать навантаження під час онлайн-навчання. Чи влітку діти будуть займатися у школі, чи будуть канікули? Давайте ще раз наголосимо і підкреслимо цю тезу і зробимо як висновок. Так, за словами виконуючої обов'язки міністра освіти і науки України пані Мензі, структура навчального року зберігається. І в кожній школі будуть канікули, як вони і мали бути. Я маю на увазі весняні канікули.
І під час весняних канікул завдання дітям не будуть надаватися. Вчителі можуть запропонувати учням якийсь розвивальний або розважальний контент. Що стосується літніх канікул, пані Манзі говорила про два таких сценарії. Якщо ми вийдемо на навчання у травні, то ми продовжимо навчатись у червні. І вчителі проведуть моніторинги, і за результатами моніторингів відкоригують ті теми, де учні не дуже гарно засвоїли навчальний матеріал. Але у липні і серпні навчатися ми не будемо, бо це канікулярний час. Якщо ми не вийдемо у травні по другому сценарію, тоді корекція навчальних досягнень учнів буде вже у вересні наступного року, і наступний навчальний рік так само продовжиться аж до кінця червня. Я вам дякую за запитання і дуже вірю в те, що ця ситуація якнайшвидше закінчиться, і ми будемо мати такий серйозний, хороший досвід з використання навчання за допомогою дистанційних технологій. Я, во-первых, желаю, щоб ви не панікували. В этой ситуации действительно нужно, особенно взрослым, опять рекомендую взрослым, соблюдать все правила, потому что дети у нас действительно разъединены, взрослые нет. И работа, и, так скажем, и контакт в внешней среде больше, поэтому я рекомендую именно взрослым отнестись к этому серьезнее, намного серьезнее. И то, что еще себя взрослые должны, так скажем, для себя уяснить, что это вот через неделю это не закончится. Это марафон. Это нужно рассчитать свои силы, уход с детьми на месяц, на два, возможно, и на три. Поэтому я вам желаю терпения, положительных эмоций обязательно, физических нагрузок и правильного питания и ухода за собой. Гарного вам всем дня, гарного вам всем карантину, будьте здорові, бережіть себе и своих рідних. Зараз багато часу, щоб зробити для себе якийсь саморозвиток, тому вам здоров'я і найголовніше 36 на 6. Обов'язково дивіться нашу програму, коментуйте побачене у соціальних мережах, які ви зараз бачите на екрані. Якщо ви хочете бути гостею нашого наступного випуску і хочете запропонувати тему, то обов'язково напишіть нам. Ми завжди тільки раді підтримати ваші ідеї. І дякуємо вам за те, що дивитесь нас. І з вами було жіноче ток-шоу 3G+M. І я, Катя Лунгул. На все добре. Па-па!